я не хочу з собою розмовляти. Давай зустрінемо сьогодні в кафе, поговоримо. Завтра. Я люблю тільки тебе. Я зроблю усе, аби мені повернули моїх малих. Ти виродок. Не пропусти. Ми не можемо звинуватити його у розбещенні, якщо ти збрехала про свій вік. Я збрешу під присягою. Алло, це прокуратура? Школа. Не дитячі ігри. Завтра о 20:45 на 1+1.